Любов Стольникова майже рік займається на курсах підвищення знання англійської, що діє у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Жінка каже, вирішила вивчати англійську через онуку. Моя внучка пішла в школу і почала вивчати англійську. Мені захотілося від неї не відставати. От. І я, послухавши дуже доступне і цікаве викладання викладача Андрія, мені сподобалось. Значний є прогрес. Раніше мені було навіть дуже важко запам'ятовувати, а зараз от, відчуваю, що є прогрес за цей рік. За викладача тут Андрій Лисенко. Каже, що на ділі більше 2 років навчає хмельничан англійської мови. Та додає, вивчають як академічну, так і розмовну мову. Є досить високий рівень в тих, хто приходить вранці. Ми займаємось таким тестом, він називається SAT. Це тест, який здають американські школярі, коли поступають до американських університетів. Ми зазвичай розсилаємо завдання по імейлу, люди готуються, збираємось і обговорюємо. Щонеділі у книгозбірні проходять курси з вдосконалення розмовної англійської мови. Іноземної тут навчають безкоштовно. Вони є 3-рівневі, значить, це рівень початковий, далі середній і вище середнього. І ось ці відповідні групи відвідувачів на певний час збираються тут в бібліотеці і відповідно до свого рівня вивчають, вдосконалюють англійську. Щоп'ятниці у книгозбірні відбуваються курси іноземної мови, які проводить американець, волонтер Корпусу миру США в Україні Карл Тайлер. Такі розмовні клуби у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці існують за сприяння відділу преси, освіти та культури посольства США в Україні, каже Валентина Шикіньова. Ці всі події відбуваються в інформаційно-ресурсному центрі «Вікно в Америку», який був відкритий в нашій бібліотеці вже більше 10 років. Будь-хто з мешканців міста може прийти і, наприклад, просто тут змістовно поспілкуватися в своєму колі. Це всі ресурси нашого «Вікна в Америку» є безкоштовними для наших відвідувачів. Єдина умова, що потрібно записатися до бібліотеки, тобто бути її читачем. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.